Будівлю Калинівського опорного закладу освіти ввели в експлуатацію ще в 1966 році. З тих пір капітальних ремонтів у ній не проводили. Негайної заміни потребував аварійний дах школи. В іншому випадку 700 учнів школи могли й не повернутись у класи після літніх канікул. Зрештою, дах таки оновили. В дирекції кажуть, у Дубівській селищній раді знайшли вирішення проблеми. Це знакова подія для нашого закладу, тому що дійсно загрозливо було, дах загрозливий, протікав. Воно вже створювало некомфортні умови і для навчання, ну і загроза для існування взагалі, як будівлі. Дякуючи зусиллям голови Дениса Каганця, все ж таки зрушилося з місця і робота зроблена. Весь фронт робіт завершили до початку навчального року. Єдине, що залишилося, це встановити блискавкозахист. Тепер, коли дах на будівлі повністю оновили, у школі планують продовжити модернізацію. Відремонтують зворотню частину фасаду закладу та класні приміщення, де раніше протікала стеля. Дубівський селищний голова Денис Каганець коментує: робили все можливе, щоб не допустити найгіршого сценарію для школи. То десь приблизно півроку назад до мене звернулися були педагоги даного навчального закладу, а також директор школи, що їхня покрівля є в незадовільному стані, щоб ми направили свою комісію, тому нам була створена комісія ТЕБДНС, і ми разом з комісією зробили огляд даної покрівлі і дали негативний свій висновок. І навіть було прописано, щоб не допустити дітей до навчання з 1 вересня. Ми з цим висновком їздили і до області. Ну, звичайно, пробували десь кошти, щоб нам надали, але, на жаль, то з коштами не вдалося в області. Тому ми завдяки народного депутата Василя Петьовки, він нам дещо допомагає, тому на даному етапі відбувся був тендер, є підрядна організація. Зараз сума складає це 2 мільйони 800. Директор школи Юрій Бойчук додає, освітяни закладу оцінили старання місцевої влади. В свою чергу продемонстрували свідому позицію у плані вакцинації від COVID-19. Саме Калинівський опорний заклад освіти став першим у Дубівській громаді, де імунізувались понад 80% педагогів. Тож наразі навчальний процес триває у звичному режимі.